Так, а ми ж рухаємося далі і до наступної новини. Кремль планує об'єднати так звані ДНР та ЛНР та тимчасово окуповані території Запорізької та Херсонської областей в один федеральний округ у складі Росії. Про це повідомляє видання Медуза з посиланням на джерела у Кремлі. Перед цим там готують фейкові референдуми на середину липня або 11 вересня, коли РФ проходить вибори губернаторів, оскільки Росія готується призначати на всі адмінпосади на цих теренах саме російських чиновників. Зміна так званого уряду в ДНР одна з таких ознак. Незабаром російськими чиновниками також можуть замінити і главарів так званих ЛДНР, пасічника та Пушиліна, щоб усі гроші йшли у правильному напрямку. І підконтрольні Росії псевдосуди засудили у Донецьку британців Ейдена Асліна та Шона Пінера, а також марокканця Саудена Брагіма до смертної кари лава МЗС Великої Британії Лістрас відреагувала на смертний вирок, винесений у так звані ДНР. Процитую я категорично засуджую вирок Ейдену Асліну та Шону Пінеру, яких затримали російські проксі на сході України, і вони. Військовополонені це хибне судочинство, яке абсолютно не має законної сили. Мої думки з їхніми сім'ями, і ми продовжуємо робити усе можливе, щоб допомогти їм. І до наступної новини: Росія продовжує стягувати до України свою техніку. У Московській області був помічений ешелон із танками Т-80. Ймовірно, прямував у сторону Донбасу. І напередодні ворог намагався прорватися до слов'янська. Це символічне місто у цій війні, але у окупантів не виходить прорвати наш захист. Артилерія влучно цілить у ворожі танки та бронетехніку. Також в окупованому Маріуполі Росія почала видавати пенсії. Про це пише помічник міського голови Петро Андрющенко каже, що в місті залишилося 47 тисяч пенсіонерів, і близько 10 тисяч принципово не подали документи для отримання подачки окупантів. Перерахунку на гривню пенсії складає 2600 тисяч гривень, а її отримання перетворилося на пекло. Черга розписана до кінця місяця, але люди не витримують очікування на сонці. Через це виникають постійні конфлікти. Росія продовжує знущання над містянами вже таким чином. І маріупольський обід сьогодні виглядає саме так. Ми маємо пам'ятати, що на зараз не менше 100 тисяч українців в Маріуполі змушені боротися за життя кожної хвилини. І Маріуполю як ніколи потрібна евакуація. Також в окупованому Маріуполі люди продовжують жити у підвалах через повністю знищені домівки російською реактивною артилерією. Життя перетворено рашистами на виживання і відео із опублікованого окупованого міста публікує Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя. І окупанти остаточно перейшли на практику знесення будинків та відмову від пошуку тіл загиблих під завалами. Це Лівобережний район, район вулиць Московська та Володимирська, район найбільше постраждав від обстрілів російських радів. Наприкінці лютого, початку березня, люди були відрізані від можливості виїхати в умовно безпечне місце на той час в центр Маріуполя. І скільки маріупольців загинуло, і досі під цими завалами ми вже не дізнаємося ніколи. Разом із сміттям вони будуть поховані на лівобережному сміттєзбірному полігоні. А ось так виглядає машина військових, яка три дні була на передовій. Вона просто уся, наче, сито. Ось чому нашим бійцям постійно потрібні авто. Так вже виходить, що автомобілі на передовій це витратний матеріал. І у тимчасово окупованій Кадіївці згорів стадіон, де була розташована база ПВК Вагнер. Є інформація, що цей Час стадіон окупанти використовували для зберігання боєприпасів. І український журналіст Роман Бочкала повідомив, що один вижив, але докладнішої інформації поки немає. У той час очільник міноборони Олексій Резніков заявив, що берегову оборону посилено надзвичайно ефективними комплексами гарпун, які в поєднанні з нашими нептунами вже змушують ворожий флот триматися на відстані, щоб не повторити долю флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації Крейсера Москва. Зараз ви бачите, як працюють американські протикорабельні ракети гарпун, які вже знаходяться на береговій лінії України. І Яндекс карти прибрали кордони державу. Компанії заявили, що планують зробити карту фізико-географічною з акцентом на природні об'єкти та їхнє завдання відображати світ навколо. Як бачимо, Росія стирає кордони і схоже має плани зазіхати на будь-які території. А тепер пригадаємо, як раніше на тижні літак Лаврова не пропустили до Сербії. Тепер він захотів полетіти до Вірменії, і попри те, що влада країни його прийняла, люди не були задоволені цьому візиту. Вони вийшли із плакатами і прапорами, і зокрема з українськими, і вигукували лайливі слова у бік Лаврова, а також відомі кричалки, в яких порівнюють Путіна з дітородним органом.